OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. А Вадим Денисенко, це радник міністра внутрішніх справ, заявив про те, що у росіян насправді ключова ціль у цій війні не Донбас, а це все-таки повний контроль над Чорним морем, Одеса, Миколаїв і, звичайно, Херсонська область. Як ви вважаєте? При всій повазі так. До Вадима, але навіть те, що він називає, це проміжна ціль. Кінцева ціль москалів у цій війні абсолютно чітко ними заявлена. Вони хочуть всю Україну. Крапка. Їх не влаштовує менше. Вони самі собі вибудували абсолютно химерну картину світа, от в якій Росія не є повноцінною державою і не може взагалі повноцінно існувати, поки вона не в кордонах старої Російської імперії або Радянського Союзу. От вони самі себе переконали, що без приєднання назад всіх колишніх частин імперії їм не жити. От вони себе в цьому переконали і пішли далі збирати ці частини. От Білорусь, наприклад, вдалося зібрати без бою. Тільки так допомогти там утриматися маріонетковому режиму, допомогти йому придушити повстання. А от з нами так не вийшло. От з нами довелось воювати по повній. От і але ціль саме та. Вони збираються зупиняти, в підсумку вони хочуть зупинитися тільки на нашому західному кордону. І то насправді далі в них є різні бачення. Тобто насправді далі, якби ми впали, якби нас вони окупували, то там дуже багато настроїв, що треба і Балтію собі повертати, і навіть Фінляндію, і Польщу. Тобто там, і причому це настрої на повному серйозі. Це включно з, от починаючи саме від їхнього тупого жлоба, який от сидить перед телевізором, п'є пиво і боліє за наших, і закінчуючи, власне, вищим керівництвом. От, тому якраз от те, що назвав пан Вадим, це насправді та проміжна ціль, на якій вони готові зробити паузу. Да, вони вони зрозуміли, що от з наскока не вийшло. Що прямо зараз вони всю Україну вже точно не візьмуть. Вони це визнали за перший місяць. От коли вони пішли з півночі, оце було це визнання. Але зверніть увагу, вони не пішли з-під Харкова, вони не пішли з півдня. Тобто це абсолютно не те саме, що відкотитись до кордонів, ну не кордонів, до ліній 23 лютого. І вважати, що вони при цьому хочуть просто Крим і Донбас. От, тобто це абсолютно несерйозно. Вони зараз хочуть саме як програму мінімум цю так звану Новоросію, тобто весь південь та схід України, але і то на цьому вони готові зробити паузу для того, щоб зібрати сили, підготуватися до нової війни вже з врахуванням всіх зроблених помилок і тоді прийти вдруге. Тобто, ну ми це в історії вже бачили. Це те, як ми втратили державність на початку 20-го століття. Якщо говорити про ось ці цілі Російської Федерації, то тоді логічно би було поговорити, наскільки там всередині Російської Федерації до цього готові і наскільки Путін готовий в такому випадку використовувати більш жорсткі методи, наприклад, запроваджувати мобілізацію. Те, що ми бачимо зараз, це прихована мобілізація. Там вони підписують різноманітні контракти. Акти з військовослужбовцями, вони якимось чином шукають, вони тиснуть зараз на бізнес, тому що Путін дозволив, фактично Держдума Російської Федерації дозволяє зараз підприємствам закривати підприємства, які не будуть співпрацювати з російською військовою машиною. Однією рукою він тисне, іншою рукою він навіть послабляє будь-які, скажімо так, можливість для завезення різноманітних товарів. Вже про авторські права ми мовчимо. Все. Таке поняття, як авторські права в Російській Федерації не існує. Воно там до того було. Воно там до того на папері існувало. На папері існувало. А тепер вже навіть на папері нема. Тобто це абсолютно контрабандна піратська держава, яка накопичує всі свої сили для того, щоб і далі продовжувати воювати. Ні, ну вони повністю повернулись, в стан Радянського Союзу, коли, власне, ціле окреме... Ну, в Радянському Союзі дістати якийсь товар було дуже важко, насправді. Саме тут, так. А тут виявляється, що вже все можна так. Ні, я мав на увазі інше, що Радянський Союз так само був під технологічним ембарго. От
так само діяли дуже жорсткі санкції на поставку туди технологічних товарів, які можна використати для війни. І в Радянському Союзі ціле окреме управління КГБ відповідало саме за технічне шпигунство і за крадіжку технологій. От вони зараз знов легалізували просто цю саму абсолютно практику. От, щоб, тобто, вважається святою справою завести вражку під санкційний товар, от, а де ти його вкрав, не важити по-любому герої. От, так от, що стосується мобілізації? От я полюбляю дуже слухати Гіркіна. От він для мене, знаєте, от як для домохазяїка Арістович. От, там багато цікавого можна почути від цього нашого ворога. От, так от, він весь час від початку масштабної війни, він, от знаєте, як от той римлянин, який постійно повторював, що от Карфаген має бути зруйнований, от він от так само кожного дня долдоніт повторює, що їм потрібна тотальна загальна мобілізація, без цього в них нема жодного шанса виграти війну проти нас. У мене є просто пояснення, лежить воно фактично на столі, так чому Захід, колективний Захід намагається, так би мовити, контролювати оцей от по крапельці, по ложиці, оцей от процес постачання важкого озброєння. Тому що я думаю, що Путін дав не один сигнал, я думаю, по закритих каналах йдеться про що? Про наше улюблене словосполучення, яке називається тактична ядерна зброя і, можливо, брудна бомба. Ну, не дарма він почав активно дружити з представниками різних талібанських організацій. Я тут не хочу звинувачувати Талібан, що, так би мовити, він може стати бенефіціаром подібного формули, але брудну ядерну бомбу, я думаю, що в усіх розвідках, зокрема і в Мосаді, цю формулу сприймають з надзвичайно великою небезпекою. Я думаю, що, можливо, про це йшлося. Ну, я уточню вашу формулу, это все-таки не из пипеточки, но явно видно, что какие-то люди там в Белом доме держат за фауды того же Блинкина и Остина, когда они отправляют новые партии военной помощи. Но, с другой стороны, вот все эти заявления, которые сейчас сделаны на саммите, они уже политически и психологически связали Запад, конечно, связали с данными им обязательствами, что любой исход, кроме восстановления территориальной целостности, это поражение, потому что это такой исход только поощрит агрессора, будет рассматриваться как провал Соединенных Штатов, сопоставимый по своей репутационной катастрофе, сопоставимая с бегством из Афганистана. Что касается ядерного оружия, то хотя это шантаж, он продолжается, но мы же видим, что уже никто не боится его ядерного шантажа. Было объяснено, что вся его стратегия основывалась на том, что как только они запугают мнением тактического оружия, Запад ужаснется и капитулирует. Это не так. Вот очень положительный момент. Путина перестали бояться во всем мире. Ну, во-первых, украинская армия показала, что такое его конвенциональные силы. Украинская армия, вооруженная старым советским оружием, армия, которая 8 лет назад просто не существовала, она держала целый ряд побед, битва под Киевом заставила отступить. Вот свежая, к моему дню рождения, спасибо, победа и русских выгнали с острова Змеиной. А ядерный шантаж сейчас уже воспринимают как обыкновенные понты. Хотелось бы такой же дерзости, больше по отношению к Путину, лидеров Запада, чем ту, которую продемонстрировал, например, президент Казахстана Токаев, который публично просто отхлестал Путина по щекам на так называемой международной форме. Многие цитируют вот его отказ признать ДНР, а там он по всем вопросам оппонировал Путину. И изоляция от мировой экономики, и так называемого доминирования на постсоветском пространстве и так далее. Пишите на канал и не пропускайте новые видео. Пишите комментарии и делитесь с друзьями. Мы также будем вдячні за поддержку нашей работы на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.